І те, що ти зібрав, кому воно буде? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преподобні всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, вірні нашої церкви, які зараз з нами моляться в різних куточках земної кулі, навіть на окупованих територіях. Дорогі наші парафіяни, нашого патріаршого собору тут у Києві, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Слово Божественного Євангелія, яке ми щойно чули, те слово живого Бога, який до нас промовив, відкриває нам якісь вічні горизонти нашого з вами земного життя. Більше того, сьогодні Господь Бог нам каже, що те, що ми робимо сьогодні, наша праця, наші страждання, наша боротьба, можуть мати вічну вартість. Для того, щоб знайти сенс людського страждання, сенс людського життя і смерті, треба заглянути трошки далі, аніж сама смерть. І ось сьогодні Господь Бог запрошує нас поглянути на себе, на своє земне життя з перспективи вічності. Запрошує побачити щось глибоке, цікаве, яке, можливо, ми кожного дня часом не добачаємо. Господь розказує притчу. В одного багача земля вродила гарно. Ну і в нашій уяві відразу виринає праця селянина, ті плоди, які він може зібрати. Але властиво, що означає слово «земля» у Святому Письмі? А що означає, що та земля вродила гарно? В книгах мудрості, в тих священних сторінках Старого Заповіту, ми знаходимо відповідь на це питання дуже незвичну. Земля – це є простір пізнання Бога. Це не просто якийсь товар, ресурс для здобування земного життя чи земного хліба. Земля – це є школа божественної премудрості. Обітована земля, земля дарована Богом – це є простір живого спілкування людини з Богом. Це унікальне місце на землі, де Бог говорить, Бог діє, Бог вчить, Бог відкриває себе людині. Тому так серце кожного ізраїльтянина, де би не зайшло його життя, не занесло, спішило додому. В вавилонській неволі народ співав, як будемо співати пісню Господню в землі чужій. А те, що та земля вродила гарно, то означає, що Господь Бог гарно, потужно, глибоко промовив до людини. Щось їй хотів сказати. Бог про себе щось їй відкрив. Але той багач виявився безумним, немудрим, який не вмів з того простору спілкування з Богом отримати найдорожче, найцінніше. Ми спитаємо себе, добре, а чи десь є у Священному Писанні приклад мудрого чоловіка, яка би була антитезою, протилежність до цього безумного? Очевидно, є. Це і цар Соломон. Ми пригадуємо, що цар Соломон молився до Бога і просив нічого іншого на землі, як тільки мудрості.
Тоді Бог йому каже: саме через те, що ти попросив мудрості, то отримаєш все решта – і багатство, і славу, і землю. А коли той цар, мудрий Соломон, наприкінці свого життя почав радше доцінювати тілесні насолоди більше від Божої премудрості, втратив все. А в кінці його царство було поділене, попало в неволю до його сусідів. Що потрібно для того, щоб зібрати все те, що земля вродила гарно? Цей безумний чоловік думає поширяти свої комори, будувати нові приміщення, щоб все зібрати. А тоді, каже: душе моя, маєш добра на багато років вперед. Пий, гуляй, веселися. Тобто він замість того, щоб розширяти своє серце, замість того, щоб збирати перли божественного откровення, які Бог того року через добрий, гарний врожай хотів йому дати, він будує щось цілком інше і намагається радше зібрати те, що є другорядне, а втрачає те, що є найважливіше, те, що є вічне. І такого типу безумну поведінку сам Господь Бог називає нездатністю людини багатіти в Бога. Бог йому хоче відкрити себе, а той лише бачить те, чим Бога можна скористати. Бог хоче подарувати йому те, що є вічне, те, що лишиться навіть після смерті, а той думає лише про сите, вигідне життя тут, на землі, перед цією смертю. Він думає, що він став багатий, але насправді він є жебрак. Тому що все те, що він зібрав, він сам ніколи не скористає. Чому? Бо цієї ж ночі заберуть у нього душу. І він лишиться з порожнім серцем і з порожніми руками. Тут розкриває нам глибину цієї Божої премудрості, яка сьогодні нам відкривається у цьому Євангелії, святий Йоанн Дамаскін, слова якого ми чуємо на кожному християнському похороні. Все суєта людська, що не лишається по смерті, бо не лишається багатство і не супроводить слава, прийшла смерть, і все це пропало. Нам сьогодні Господь Бог посилає слово своєї мудрості, щоб ми з вами були мудрішими від того безумного багача. Сьогодні ми слухаємо це Євангеліє, щоб самі стати багатими Божою премудрістю. Щоб ми з вами сьогодні навчилися багатіти в Бога. А що це означає? Одного разу мені один хлопець сказав: як це перекласти на нормальну мову? Багатіти в Бога. Це означає здобувати такі прикмети, такі якості моєї особи, які притаманні самому Богові. Ті прикмети, ті якості, ті сили душі ми називаємо чеснотами. Ще стародавні шукачі людської мудрості, грецькі філософи говорили, що все те, що не робить мене кращою людиною, все те, що не вдосконалює мою душу, нічого не варте. А вершина премудрості розкривається людині,
у здатності послужити іншому. Вершина премудрості полягає в тому, щоб шукати не власного добра, а бажати добра своєму ближньому. Це так ясно випливає з того діалогу, який ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії. Той багач говорить: «Моя душе, те, що моє, те, що я зібрав, що я буду робити?» Тобто він бачить своє приватне щастя, приватний комфорт, начебто відокремлюючись від решти Божого люду. І остаточно втрачає все. А Бог ніколи не дбає про власне добро. Господь Бог дбає про добро людини. І людина може зрозуміти до кінця глибину Бога і Божої премудрості, коли буде вчитися любити Бога і свого ближнього. Буде багатіти добрими якостями своєї особистості, коли наприкінці життя стане достойною, гідною людиною з великої букви. Дорогі в Христі, брати і сестри, можливо, ви теж, спілкуючись із нашими солдатами, героями, які перебули жахіття російського полону, спілкуючись навіть з нашими священниками, якихось недавно депортували насильно із окупованих територій, усіх них можна почути якусь одну надзвичайну мудрість. Навіть жахіття полону стали школою премудрості для тих людей. Усі вони говорять одним голосом: ми не знали, скільки ми ще проживаємо. Одну-дві години, день, тиждень. Але ми хотіли той час прожити гідно. Що то означає? Прожити гідно. Той, можливо, навіть невеликий відрізок часу, який тобі залишився. Це означає прожити його, не рятуючи власну шкіру, не думаючи про те, як втекти від тої жорстокої дійсності, але думаючи про своїх побратимів, про свій народ, про свою батьківщину, про свою державу, про те, як бути гідною людиною перед обличчям негідників. Як цікаво, навіть в часи війни Україна, наша батьківщина для нас з вами, стає школою божественної мудрості. Господь Бог запрошує нас, навіть коли нам бракує всього – тепла, світла – вміти багатіти в Бозі. Під час війни ми, християни, особливо навчили жити в якийсь такий, я би сказав, глибший спосіб. Бо ми не знаємо, коли в мене, у вас заберуть душу. Може, цієї ночі. Ми, християни, під час війни в Україні навчилися жити так, щоб кожної хвилини бути готовим до тієї смерті. Щоб стати перед Боже обличчя не з порожніми руками, а з серцем повним добра, повним любові до Бога і ближнього, до своєї батьківщини. Те добро ми часом окреслюємо одним словом – патріотизм. Багатіти в Бога під час війни в Україні – це нехай буде нашою християнською мудрістю, нашою силою. Прожиймо гідно цей день,
цей тиждень, цей місяць. А тоді побачимо, що перед гідним і мудрим українцем не встоїться безумний і негідний загарбник. І коли нам скажуть, те, що ти надбав, кому воно буде? Ми, як мудрі слухачі Божого Слова, можемо сказати, з таким багатством ми надбаємо не тільки для себе, для вічності, а для сили, розвитку, перемоги, незалежності нашої батьківщини. Бо навіть під час війни наша земля, як простір, школа Божої мудрості, вродила гарно цього року. Амінь. Слава Ісусу Христу!